Дядя Слава, держи девчонку. Baby, not anymore. Don't matter, you're the one I say. Open Gangnam
Stop. Хто сказав? Хто сказав? Я все слышав. Дімка, а нас? Ба! Самий крутий гаджет. Це Серега вже гаджети закриваються, да? Якщо ти в Ютубі не вийдеш? Обов'язково. От буде, а під яким... А, ну ладно.